Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі, і зараз ми будемо говорити про місію ООН в Оленівку, про те, що вона може найближчими днями приїхати сюди, до цього тимчасово окупованого містечка, заявила заступниця генсекретаря Організації Об'єднаних Націй з політичних питань Розмарі Ді Карло. Власне, ми пам'ятаємо, що в липні в Оленівці стався теракт, спровокований, сфабрикований з боку Російської Федерації. В результаті загинули українські військовополонені. В основному серед них були захисники Маріуполя і Азовсталі. Ну, а власне, що принесе із собою цей візит місії ООН, ми і будемо зараз говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Скажіть, будь ласка, сам цей знак, наскільки він правильний, наскільки він хороший, що він означає для України, те, що місія ООН таки поїде в Оленівку? Це має дві мети, передовсім, переслідуваних, така місія. Перше, це справді встановити максимально, що ж відбулося в Оленівці, де загинули 53 українських військовополонених, за інформацією, яку надала російська сторона. Це перше. І ми подивимося, як відбудеться їхній візит, яку інформацію вони зможуть отримати. І ця інформація не буде відкритою і оприлюдненою відразу. І тут питання щодо того, яким чином ця інформація буде в подальшому використана для наступних юридичних і політичних кроків, скажімо, з боку тих же самих органів розслідування, і національних, і міжнародних. Це перший напрямок. Другий напрямок, про який є дуже важливим, це запобіжник. Це, власне, те, про що заявила пані Розмарі Ді Карло. Необхідно встановити справді постійний контроль і доступ до місць утримання українських військовополонених Російською Федерацією. Це дуже надзвичайна тема і проблема, на яку акцентують увагу і наголошують і наші урядові структури, і правозахисні органи, і неурядові міжнародні інституції в тому числі. І, власне, справді чітка інформація про те, скільки військовополонених, в яких місцях, в яких умовах знаходяться, доступ до них, можливість мати контакт, як це передбачено тією ж третьою Женевською конвенцією про захист прав військовополонених, це все не дотримується російською стороною. І один із таких поганих негативних наслідків, власне, це оця трагедія в Оленівці, фактично теракт із вбивством українських військовополонених. І оці два важливих напрямки, передовсім розслідування цієї конкретної ситуації, встановлення всіх фактів, наскільки це можна буде вже зробити, тому що від понад 40 днів вже минуло від часу, від 29 липня, коли відбувся цей теракт. І разом з тим, спроба встановити справді систему моніторингу, контролю, про що давно говорили і зверталися до Організації Об'єднаних Націй, передовсім, оскільки вони можуть більш відкрито працювати з інформацією, аніж той же Міжнародний комітет Червоного Хреста, який безпосередньо повинен займатися цією темою і проблемою. І разом з тим вони недоопрацьовують, і ми маємо проблему невирішену на сьогоднішній день з непідтвердженою інформацією щодо українських військовополонених, їхнього стану перебування, місць перебування і захищеності хоча б елементарних прав, права на життя, права не бути підданим катуванням.
А от поясніть мені, будь ласка, після трагедії, після липневої трагедії, ми чули повідомлення від Міжнародного комітету Червоного Хреста, таке пояснення про те, що російська сторона нас не допускає на територію Оленівської колонії. Мовляв, тільки двічі змогли представники Червоного Хреста дістатися колонії, там воду привезли, що ще, і то до того, як туди потрапили захисники Азовсталі. А, власне, як вирішуватиметься ситуація зараз? Виходить, що представників місії ООН в Оленівку також допускатимуть або не допускатимуть росіяни. Як із ними розмовляти? Це все питання домовленостей, і за процедурою має бути виділений так званий зв'язковий офіцер, який, ну, це працює так само, як працює візити комітету в запобіганні катуванням, наприклад, які здійснюють періодичні візити. Коли відбувається домовленість про здійснення такого візиту, відповідно, має бути надана особа, яка супроводжує цю делегацію, і вона фактично має забезпечувати оцей рівень доступу до території, яка насправді є закритою територією. Тут питання, наскільки Росія буде дозволяти вчиняти незалежні дії з розслідування. А такими незалежними діями є обов'язкова зустріч, розмови з тими, хто пережив цю трагедію. Йдеться про приблизно там 130 поранених, які були, а так само ті, хто не зазнав ушкодження, не зазнав поранення, але перебував на той час. Наголошу, що такі розмови мають відбуватися в поза межами контролю з боку тих же окупаційних адміністраторів, тобто це російська сторона не повинна перешкоджати давати відкриті свідчення і правдиві свідчення. Для того треба, щоб була можливість спілкуватися десь в такому захищеному середовищі, де особи, які можуть відверто розказати про те, що відбулося, і як вони, яку інформацію мають, як вони бачили ту ситуацію, яка трапилася 29 липня. Наскільки це відбудеться, наскільки це буде реально, ми побачимо за результатами візиту. Судячи з того, що Росія пропонувала свої версії цієї події, вони готові надавати якісь підготовлені свідчення. Я думаю, що будуть і маніпуляції з цим усім. Ну, тут важливо, наскільки ефективно буде працювати так само і ця комісія з питань розслідування, як вони називають, і побачимо, якими будуть висновки від цього візиту. Я сподіваюся, в будь-якому випадку, що оцей міжнародний контроль, він справлятиме свій вплив як стримуючий фактор на Росію щодо того, що всі ці ситуації так чи інакше будуть розслідувані і не завжди під їхнім керівництвом. Ось що важливо мається на увазі, не так, як це відбувається зараз, тому що цей злочин так само буде розслідуваний і на національному рівні, порушена справа внесення через внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань на офісом генерального прокурора, і відповідно відбувається розслідування незалежно від того, якими будуть результати цього міжнародного розслідування. Ага, дякую, що розказали. Ну, а власне, які повноваження матимуть представники місії? До цього я хотіла повернутися. По суті, з ваших слів я зрозуміла, що представники ООН збиратимуть інформацію. Передусім, вони її якось оброблятимуть, робитимуть власні висновки, кудись цю інформацію передаватимуть. От що відбуватиметься? Вони мають зібрати цю інформацію, підготувати свою доповідь за результатами візита з висновками і рекомендаціями до сторін. Я думаю, що навіть прогнозовані рекомендації вже зараз були озвучені. Це те, що має бути обов'язковий незалежний контроль за місцями утримання військовополонених і відповідне негайне, адекватне, незалежне розслідування таких ситуацій, які мали місце в Оленівці. Тобто це вже два висновки можемо сформулювати для них, і вони будуть озвучені, я передбачаю це. Але
Зазначу, що це не є орган, скажімо, досудового розслідування, чи вони не є професійними слідчими, які можуть за результатами розслідування рекомендувати порушити кримінальну справу чи притягти до відповідальності винуватці. Це є виключно збір інформації. Знов-таки, юридична валідність цієї інформації може бути підтверджена, ну так, частково за результатами цієї роботи і встановлення розслідування. Насправді це мають робити професійні слідчі, які мають повноваження і керуватися відповідними процесуальними настановами, що має бути зібрано в процесуальному порядку. Це те, чого не буде під час цієї місії. Це буде збір максимальної інформації з тим, щоб представити якомога об'єктивніше, наскільки це буде видаватися, на розсуд міжнародної спільноти через подання до Генерального секретаря ООН, відповідно потім звернення до Радбезу і до Генеральної асамблеї з матеріалами цього розслідування. Це, так би мовити, розслідування на рівні Організації Об'єднаних Націй. Але це не передбачає подальше кримінальне переслідування винуватців за вчинення цієї дії. Це вже буде прерогатива, скажімо, того ж Міжнародного кримінального суду, якщо він зважить на всі обставини і визначить, що ситуація в Оленівці так само буде тим епізодом, який вони будуть розслідувати в межах тих заявлених кількох епізодів, які будуть розслідувані Міжнародним кримінальним судом. Або ж, ну і це абсолютно точно, національними судовими інстанціями Офіс Генерального прокурора і слідчі не припиняли роботу з збору доказів, і відповідно тут ми будемо зацікавлені, наша українська сторона, в співпраці з всіма міжнародними можливими, скажімо так, розслідуваннями, в тому числі з використанням супутникових доказів, з використанням всіх можливих, уже наявних на сьогоднішній день, незалежних розслідувань, які будуть долучені до цього процесу. І я думаю, що оце шлях притягнення до відповідальності найбільш реалістичний через національну судову систему і систему розслідування, і як варіант через МКС, Міжнародний кримінальний суд. Угу. Ну, а ще поясніть, будь ласка, власне, розслідуючи теракт, фактично теракт в Оленівці, ну, це справа честі, вони мають бути покарані, нам це добре зрозуміло. А як бути із іншими українськими військовополоненими, живими українськими військовополоненими? Скільки їх зараз перебуває на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях? Я так розумію, що їх навіть військовополоненими в Російській Федерації не визнають і не називають. Як бути в цій ситуації? Ну, вони ж не називають війну війною, відповідно, військовополонених немає. Ви порушили досить болюче питання, мабуть, одне з найболючіших питань, пов'язаних з війною. Питання військовополонених, їхнього статусу, їхньої кількості, коли йдеться про українських військовополонених. І, ну, я маю інформацію про кількість військовополонених, скажімо так, вона є досить великою. Ми говоримо про те, що тільки в травні з Азовсталі вийшли приблизно 2600 українських військових комбатантів, які отримали цей статус військовополонених. Так от, кількість всіх військовополонених, будемо говорити так, кілька разів вища за цю цифру. Ось, не будемо називати точно цю цифру, вона є досить високою. Ну, це тисячі, так? Щоб конкретну цифру тисячі, називати? Так. Тисячі. Ну, якщо 2600 було тільки на Азовсталі, то, ну, я скажу так, що це більше, ніж 5 тисяч, але менше, ніж 10.
ми говоримо про велику кількість осіб. Можу сказати, що всі вони, всі, хто потрапляє в полон, відповідно до вимог тих же норм міжнародного гуманітарного права, третьої Женевської конвенції, стандартів, протоколів, які відбуваються, повинні отримати так званий реєстраційно-облікову картку, такий свій, власне, такий талон військовополоненого з тим, щоб це було все зареєстровано і можна було здійснювати оцей незалежний контроль, про який ми з вами і говоримо. Тобто це все відбувається за стандартами, які розроблені в Організації Об'єднаних Націй, Міжнародним Червоним Хрестом. І відповідно кількість українських військовополонених, які мають отаку, будемо говорити так, процедурно оформлену реєстрацію, що вони є військовополонені, і відомо, що ця інформація повідомляється і до Міжнародного комітету Червоного Хреста, і до супротивної сторони. Тобто Україна отримує так само цю інформацію. То приблизно третина тільки є зареєстрованих українських військовополонених. Це означає, що дві третини знаходяться взагалі в сірій зоні. Невідомо взагалі про те, чи вони є живі, в яких умовах вони перебувають, і де вони знаходяться, і як контролювати умови їх утримання і поводження з ними, тому що вони не заявлені як військовополонені. Це є проблема, про яку так само треба говорити, треба наголошувати і вимагати, щоб це відбулося. І це має бути у взаємодії МКЧХ, Міжнародного комітету Червоного Хреста, спільно з російською стороною. Це питання дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Дякую, пане Олександре. Дійсно, ситуація дуже серйозна. Дякую, що розказали. І принаймні на загал змогли назвати кількість українських військовополонених на території Російської Федерації і на території тимчасово окупованих територій. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.